We're on today. Отже, ми I'm вже в Brian ефірі. Bonner, Chief Мене Editor of звати the Брайан Kyiv Боннер, я Post. головний редактор I'm with the CEO of видання Naftogaz, «Київпост». Andrei Зараз Kobylev. у нас є виконавчий головний We генеральний have директор a «Нафтогазу» пан historic, Коболєв. У нас з вами perhaps, зараз agreement to історична, talk about, можливо, історична угода, про Andrei. яку ми хочемо сьогодні You поговорити just з got паном finished with Андрієм 4 Коболєвим. Ви зараз вже difficult days завершили of talks 4 to дуже reach this важкі agreement. дні для того, щоб Please tell us how it досягнути went, цієї угоди. what Розкажіть, Ukraine як got це out of it. відбувалося, Are you що happy Україна з with цього the, досягла? Чи ви with the deal that was задоволені? reached? In order to reach the deal, І для того, щоб it was досягнути very цієї угоди, important для нас to було take into дуже account важливо lessons of 2009. врахувати уроки And 2009 року. the main lesson which I learned Найбільш personally from основний that time, урок, який я для that себе виніс if в цей you have a weak момент, це те, position що negotiating якщо with у Gazprom, вас є that погана weak position позиція, will be слабка used позиція в against you перемовинах to maximum з extent, Газпромом, вона буде використана which проти вас actually happened. максимально. Що і So відбулося. in 2019, Naftogaz У team, our main task 2019-му was to команда Нафтогазу prepare було головне strong position of завдання Ukraine приготувати дуже потужну maximum позицію України. And if you look at what was done Якщо ви during this подивитеся, year, що було зроблено for example, протягом цього року, Naftogaz issued $1.5 billion наприклад, of Нафтогаз Eurobonds, видав вже and that майже money was 1,5 used to мільярда pump євро additional в gas into our євробондах. Ми storages. використовували це для того, Record щоб high інвестувати ці гроші в додаткові сховища газу. 21 BCM, even more. І це At the beginning насправді of the season, на Ukraine початку did нашого not see сезону such level for Україна many не years. бачила такого рівня That вкладення gave us a протягом lot of багатьох років. Це confidence дало нам велику that впевненість, if there дало is нам a багато plan B, впевненості, if що there is якщо no буде contract план whatsoever, Б, власне, Ukraine якщо will survive. Україна зможе We will пережити not це, be якщо в begging for нас не gas буде as транспорту. was in Ми не будемо 2009. благати про газ, як це Also, було до what we did, 2009 року. we managed Що ще ми with the new зробили? government to Разом з reach новим consensus урядом ми змогли on the new plan досягнути for unbundling. консенсусу з нового плану And анбандлінгу наших unbundling підприємств. was very І загалом important, анбандлінг став not надзвичайно only for важливим для Ukraine нас, не to лише meet для our України, для того, obligations, щоб which we виконати свої undertook зобов'язання, with European Union які ми взяли Association на Agreement, себе в межах but угоди про also to асоціацію make з sure Європейським Союзом, that Russian але також для side того, щоб does переконатися, not have що the російський argument бік to say, не look, має додаткових Ukrainians аргументів для not того, щоб compliant. сказати, дивіться, They don't have українці, вони не property, so відповідають тому we законодавству, cannot якому deal не with погодилися them. We are гармонізувати. so sorry. Ми не можемо вкласти з ними відповідну And угоду, вибачте. we believe that unbundling Ми почали процес was very анбандлінгу, important разом з element анбандлінгом also ми розуміємо, що of це preparation of надзвичайно Ukrainian важливий position. елемент для того, щоб And the підготувати last but українську not позицію least, перемовин. І останнє, але не arbitrations менш важлива launched in річ, це те, що ми почали 2018, арбітражі, які були розпочаті в 2018 became році. Арбітражні pretty слухання, powerful які стали leverage насправді on our доволі counterparty. потужним So all those важливим things впливом на combined наших brought колег Ukrainian у team, перемовинах. Тому which is currently загалом led by наші Ukrainian колеги, Minister of Energy, Mr. Ordzhik, українська and команда, яка other зараз people очолює from пан Ukrainian міністр government, Орджель, presidential office, і так a lot само of з people are doing this підтримкою job. президентського офісу дуже багато людей But all of працюють над them цим can питанням now спільно, але build вся ця on a much команда stronger допомогла position. нам вибудувати And I набагато hope very much сильнішу that that позицію strong перемовин. position І я in сподіваюся, the що nearest ця future сильніша позиція will в be converted майбутньому into a вона deal which was конвертується в pre-announced ту угоду, яку вже after було meeting in попередньо Minsk оголошено with після so-called Мінських Minsk зустрічей на Protocol, так званому which you Мінським probably are aware протоколом. Я about. думаю, що ви про And нього part of this пам'ятаєте і deal знаєте. has already happened. Частково ця угода вже Ukraine and частково почала Naftogaz have відбуватися. received Український $2.9 billion Нафтогаз отримав зараз of вже settlement from 2,5 Gazprom мільярда for the доларів previous arbitration, з which попередніх was won арбітражів, on top of які 2.1, which було was settled in переможено gas. вже This was порати settled in 2,1 money. мільярди, So які in було total, залагоджено і злагоджено грошима. Тож Naftogaz загалом received approximately Нафтогаз $5 отримав billion. майже 5 So that part мільярдів of the deal доларів. is already І ця done. частина угоди, And вона вже I зроблена. am cautiously optimistic, Я but I загалом believe that there is high помірно likelihood оптимістичний, але that я we may be переконаний, able що to можливо finalize ми the deal in зможемо the nearest future фіналізувати цю on all угоду other matters. в майбутньому і вже You встановити всі mentioned, наші and важливі you моменти. remember very well, Ви 11 years згадували і ви ago, згадали gas дуже was добре. cut off for 11 most of років тому January, газ and Ukraine was not in відключили a в strong січні, position. Україна You тримала mentioned the несильну factors. позицію What's перемовин. different Ви так this само time сказали, around? що зараз дещо відмінна Did it українська also позиція, і help деякі that фактори відрізняються. Nord Stream Чи 2 це is допомогло not так само те, complete, що that Північний the потік US 2, він imposed зараз не sanctions, завершений, and що that США Germany зараз said they will not застосовує make this санкції, operational що Німеччина не unless готова Russia його comes to an пускати agreement у with Ukraine on gas операційне transit. використання, хіба що Росія не погодиться на Nord Stream транзит 2 газу deal через Україну. and help by US Звичайно, government is also допомога detrimental. уряду США, також питання I would say угоди it's по not Північному потоці 2, воно дуже only важливе. Я маю important сказати, що to have воно the не deal, лише важливо but it will be укласти critically угоду important про to транзит, keep але the буде deal alive критично if it is важливо, reached. щоб максимально And I'm very зробити цю grateful угоду to реальною. many І я Ukrainian надзвичайно diplomats, вдячний
вдячний багатьом member state українським officials, дипломатам, багатьом Naftogaz представникам team, our українського lobbyists уряду і, власне, who helped людям нашого лобі, explain які why допомогли this пояснити, project чому is цей проект against European gas є market проти and why US європейського sanctions газового is the ринку, і proper чому vehicle to санкції deal with this one. США, вони насправді є Now, хорошим looking at the важелем впливу на consequences, це. Тепер ми it is дивимося на very наслідки interesting цього, to і не observe дивлячись на наслідки, how нам дуже many цікаво how спостерігати many на тим, як misinformation, багато how many fakes дезінформації, was як багато thrown by фейкових our новин counterparties кидалися to нашими explain that противниками для того, щоб the project will be пояснити, stopped, що the проект не sanctions можна won't зупинити, work, що that санкції не everything will be finished спрацюють, on що все time, буде blah, blah, завершено blah. вчасно і Now так when далі. sanctions are there, we see Наразі that most санкції вже information встановлено, ми was вже not true. бачимо, що And більшість if із you цих ask me інформацій не what is була the best правдива. way for Тож, якщо Ukraine ви to мене secure запитаєте, який є long найкращий and proper спосіб deal для with України для Gazprom, того, щоб it's забезпечити absence of Nord Stream правильну 2. і довгу угоду з Speaking of Газпромом, that, це відсутність на When do you think it Північного will be потоку 2. done? We hear various Говорячи estimates про це, from the як ви end of вважаєте, ми 2020 чуємо to дуже the end of багато різних оціночних 2024. суджень від кінця We 2020 see року that до кінця Allseas 2024 року. company Ми has- бачимо, що has загалом abided by компанія the US Allseas, вона вже sanctions, зараз that Russia is in a підкоряється very з difficult position американським in laying санкціям. the Росія remaining зараз у дуже 10%. складних позицій, How do you маючи see, лише what's your 10% forecast подальшого for виробництва completion Північного of потоку Nord 2. Stream 2? Які ваші прогнози It is щодо difficult for завершення me to Північного потоку 2? assess capacity Ви знаєте, of мені дуже Russian складно fleet and their оцінювати vehicles to finalize this спроможність pipeline, російського but флоту та їхнього information обладнання which для того, щоб I am завершити aware of, which будівництво is цієї available to us, цього газопроводу. З shows того, що that я it's знаю, з highly інформації, яка unlikely доступна для нас, this pipeline показує, що may be насправді ця unless газопровід, sanctions мабуть, не are буде lifted. завершений, хіба що будуть зняти санкції That's США. that's very good news for Гаразд, це Ukraine дуже if that's хороша the case. новина is. для України Do you тоді. see Чудово. continued Тоді, gas як ви transit, вважаєте, чи буде through продовжуватися Ukraine газовий транзит from через Russia as Україну з also Росією? national security Знову ж issue таки, так само, in як і питання terms of національної безпеки. keeping the В тому fighting at розумінні, the war що to в a нас minimum? досі є, наприклад, необхідність зменшити we кількість have воєнних дій hypotheses на which війні до we're мінімуму. often explaining to Так, у our нас є так US само процес, коли ми colleagues дуже and часто European colleagues. пояснюємо нашим європейським that колегам gas та is колегам one of з the США. best Ми protectors говоримо for про Ukraine те, as a що country. газ для As України long є as фактором безпеки. critically big gas Якщо volumes are flown through критично Ukraine, великі the об'єми газу likelihood of протікають через full-scale Україну, military транспортуються invasion через remains quite Україну, low, то because це that's означає, simply що too expensive. I'm not saying велике zero, військове but I'm saying вторгнення, that воно then this war тендує would до be нуля. much, Я much не more кажу, що це expensive. буде зовсім If нуль, але, gas звичайно, flows воно are значно moved from зменшується Ukraine to Nord вірогідність Stream 2, подібного вторгнення. that's important, Що я ще хочу додати, for що є надзвичайно outside важливим observer для is зовнішніх to, спостерігачів. understand the Важливо розуміти, The як initial велися idea ці which перемовини, we що є proposed предметом was перемовин. to Наша оригінальна exchange угода, яку ми our запропонували, new це Stockholm case запропонувати for нашу remaining нову unpaid справу в amount Стокгольмському of almost трибуналі, $3 billion. яка фактично покриває So майже the 3 proposal was, мільярди guys, доларів. Тому пропозиція you should була give така. Дивіться, away your ви claim віддаєте, and you get the знімаєте вашу, ви And віддаєте this is where вашу Ukrainian скаргу position і and ми Ukrainian отримуєте гроші. delegation stood very firm. Українська позиція була And, дуже чітка щодо I цього. believe Українська managed to делегація explain відстоювала цю that позицію, 3 і я billion сподіваюся, something що is ми, not власне, discussable. змогли сказати, що 3 But мільярди і new щось claim – це не can be питання, яке буде exchanged обговорюватися. only for Але the new нова наша transit скарга в contract, Стокгольмський which is трибунал very може бути important not обміняна only for лише на Naftogaz, новий контракт з as we just транзиту, discussed, but що є also дуже for Ukraine. важливо не лише And I не believe лише that для we succeeded in українського explaining that Нафтогазу, very але я point. сподіваюся, що ми так само So, if змогли there's правильно no це new пояснити. agreement, Тобто, якщо немає Ukraine, нової Naftogaz угоди, will то not український cancel its Нафтогаз не legal буде claims скасовувати against свої Russia. юридичні скарги проти As of now, that is our position. Газпрому. Okay. Ні. Така наша позиція What, наразі. but the parameters of the Гаразд. protocol, you think, Але в межах will come протоколу, pretty параметри close? протоколу, ви And думаєте, if що вони that's доволі true, швидко will туди that be підійдуть good for близько до Ukraine? цих умов? Чи Is це that- буде did добре you для get- України? would you Власне, have чи gotten what you давайте want так, чи ви отримали те, що ви from the хотіли з тих negotiation? процесу I перемовин? would say it's an acceptable compromise. Я скажу, що це насправді If для it нас is reached, прийнятний that's gonna be an компроміс. Якщо acceptable він буде в нас Not досягнуто, everything you то wanted, це but- буде прийнятно but для enough. нас. Тобто ви That's досягнете the не whole все idea те, of що ви compromise. хотіли, але You ну, don't це get ж all ідея what you want. компромісу, ви не отримаєте все, What що made it- хочете. why was it Гаразд. still so Тоді, tough? I тоді think чому you've це been все було quoted так as saying досі we're складно? arguing over Здається, every ви comma. вас цитували, що ви And, казали, the що ви Russians had a сперечаєтесь saying, про "Oh, кожну we кому, і don't have a росіяни deal, так we're само still говорили про talking." це. В нас немає Why угоди, is ми it so досі tough and говоримо. what's- Чому what's це було next? так When do the складно? talks І resume? що буде далі, коли продовжиться розмова? I would expect that we may Я hear би some news очікував, today. що ми вже почуємо якісь частини So новин not сьогодні. much time left. Можливо, небагато часу залишилося до I've того, як been
ми почуємо вже повні in деталі. various negotiation Я process with був Gazprom задіяний в багатьох since різних 2006. перемовинах з 2006 And I would року з say that, Газпромом, і every маю single сказати, що negotiation кожні was very перемовини, similar це to завжди this вони one. були подібні It's до never тих самих, easy. що в нас є зараз. It's always Це done in ніколи the не last простий minute. процес. Все It's завжди always huge стає зрозуміло pressure. в останню It's хвилину.
частину, це always завжди lots of дуже складний, politics, великий it's тиск, always це lots завжди of дуже багато calls політики, from завжди дуже various багато дзвінків з різних counterparties, джерел, stakeholders, з різних trying to зацікавлених сторін, find які another намагаються leverage, trying знайти to find інші another важелі argument. впливу, які So намагаються знайти it нові was always like аргументи. that. Це завжди Well, так. let's hope it comes through Гаразд, soon. давайте You будемо seem very сподіватися, confident, що and it ви looks виглядаєте like for дуже the впевнено, reasons you сподіваємося, explained, що дуже скоро Ukraine буде is coming into результати it з with a тих very причин, strong яких ви пояснили. Україна set of зараз cards має to доволі play with сильну here. позицію, Yes, сильну колоду as I said, карт в цих I перемовинах. don't personally know Так, ви знаєте, як я participate in сказав, negotiation що, in власне, Vienna, я but from не what I брав see in участь Kyiv, особисто our у team віденських is in a very перемовинах, але strong з того, position. що я бачу в Києві, And наша I команда має wish them дуже сильну success, and I позицію. believe Я success бажаю is їм успіху, я pretty possible. переконаний, що Okay. наш успіх цілком можливий. Getting this deal is only a piece Гаразд, of отримання цієї what угоди – це you лише plan to do for частина Naftogaz того, що ви in плануєте зробити 2020. з Нафтогазом у Another big 2020 році. event happens Наступна January велика 1st, частина right? The відбувається unbundling of 1 the січня. GTS, Це separate анбандлінг operator. української Now, газотранспортної системи please на explain двох why різних this is операторів. Власне, important to поясніть, consumers, чому because це most- надзвичайно and важливо what для changes, споживачів, actually, і які and зміни what this насправді means, because будуть for відбуватися. most Що це people, означає? Тому що для It's- багатьох людей their eyes glaze over and they just don't для багатьох understand, людей, including багато me, людей the вони significance не of розуміють, this. що це значить і яке є яке значення The цього процесу. gas emission system operator will become Загалом, independent це from the означає, rest що of Naftogaz Group. газотранспортний оператор стане незалежним And від the решти whole idea групи of Нафтогазу. unbundling І is вся to ідея анбандлінгу improve з нашої third компанії party полягає в access, тому, для того, make щоб sure everybody is допомогти treated equally. залучити So I треті believe сторони situation для того, now is щоб pretty fair to переконатися, що everybody всі on the market. сторони отримують рівне It will ставлення. also Це дуже важливо для ensure чесного that ринку. there is no Це також cross-subsidy anymore. забезпечить And питання, unbundling можна from the уникнути point of view of крос-субсидування. market І participants анбандлінг з точки is зору where участі на ринку things наших are brought компаній, to their economic це substance. дуже важливо Naftogaz допомагає will have to покращити live нашу on економічну money позицію. the company will be Нафтогаз making буде out of жити production, на тих грошах, які trading, компанія отримуватиме від торгівлі refining, газу, supply, виробництва, whereas постачання transportation of та gas очищення will stay газу та outside. нафту. А It's not a big транспортування secret газу that буде в іншій before, компанії, в мандаті іншої unbundling, компанії. Це не our секрет, gas що до trans анбандлінгу revenues were used прибуток від for транзиту вони cross-subsidizing використовувалися of для other того, businesses. щоб Mostly of gas крос-субсидізувати supply to інші households and central бізнеси, heating інші entities. частини нашого бізнесу, From зокрема next для того, year, щоб this is субсидувати over. постачання All для other нашого elements of сектору, Naftogaz business споживацького сектору will в Україні. also be brought Наступного into року це proper буде market зовсім conditions, інакше. Ми because підведемо otherwise наш ринок до there's правильних no ринкових economics умов, rationale тому for що doing інакше differently. немає And економічного for обґрунтування Naftogaz and for працювати consumers, інакше. І для Нафтогазу, і 2020 для I споживачів expect to be a 2020 year роки, of я full сподіваюся, implementation буде of роком remaining повного market rules, впровадження which still ринкової pending, схеми роботи, яка suspended, досі була or відкладена, put on досі hold не by the працювала previous дуже government. добре, або And I, by the відкладалася way, have попередніми big урядами. І я, до речі, trust, and маю so far велику our довіру cooperation has proven to be very наразі. І наразі successful наша with the new співпраця government. з новим I урядом would say this показала себе дуже turbo mode of успішною. Я маю reform сказати, що is цей also something we турборежим can реформ observe in gas це market. теж і ще те, що ми Really? бачимо So і на the газовому big ринку. change was Так, the political тобто ви will to вважаєте, get the це unbundling була done. велика Absolutely. політична That воля was для того, the щоб почати fundamental анбандлінг. difference. Так, When це we була agreed with the new величезна government, різниця, the коли ми unbundling plan, погодили which з on one новим hand урядом allowed us план to stay анбандлінгу, compliant, який дозволяв нам or перш to за become все compliant, I would rather стати, say. On the other відповідати hand, до сучасної to правової preserve системи. our Але з Stockholm іншого case, боку, це так that само made the whole залишити difference. свою право Okay. в Стокгольмському трибуналі, це But, дійсно стало для нас важливим. Tell me again about Гаразд, the, але розкажіть, будь or, ласка, ще раз, explain to me, чи поясніть мені, будь ласка, можливо, about, ще раз. I mean, this company legally Дивіться, will have ця no компанія relation to, юридично вона не Naftogaz at матиме all. жодного стосунку до This company Нафтогазу will be юридично. fully outside Ця Naftogaz компанія Group. існуватиме повністю There are поза certain, групою компанії Нафтогазу. Є, так би economic, мовити, and певний financial flows економічний та remaining at the фінансові shareholder потоки, level, які будуть so-called залишатися earn-out спільними між mechanism. нашими так званими акціонерами. Otherwise, Інакше it's fully independent це and повністю fully буде separate company. незалежна Okay. компанія, абсолютно What's відмінна then the next компанія. stage of unbundling? Гаразд, Is які it тоді with наступна production and стадія storage, анбандлінгу? or Це питання так само what's виробництва yet чи to зберігання happen? газу. Що That- далі має Unbundling has відбуватися only в one анбандлінгі? stage. Анбандлінг має лише As одну that's стадію. taking out of І все. transmission system. Це We питання plan the газотранспортної storages will stay with системи. Ми Naftogaz Group плануємо, as well as що production. з наші сховища і виробництво And газу they will залишається в form групі the basis Нафтогазу. of І вони стануть economic базою substance of the group for the future. економічного майбутнього And нашої they групи. form І financial вони так flows само which будуть формувати should allow фінансові потоки, Naftogaz які to дозволятимуть accomplish Нафтогазу probably our most ambitious goal досягати, in можливо, нашої найбільш mid-term амбітної perspective. And мети that's get ready наших for an IPO. середньотермінових That's our main перспективах. Це підготуватися до Okay. виходу на біржу. To get
to get there, what still Гаразд, needs to be для done? того, I know, щоб and це we've talked about зробити, this що before, необхідно зробити? Я знаю, ми про це говорили і we're still раніше. Ми досі quite a ways away from energy independence. досі далеко від And you've енергетичної conceded that we're not незалежності. gonna І make ви так our- само our говорили про gas те, production що goals. ми, можливо, не Uh, досягнемо наших цілей з виробництва What are the газу. reasons for that? Які and є what- причини what- для How цього? will you get there? Because І I як ми I можемо see in the досягати цих цілей? Через 2018 те, що annual я report, you бачу, said що в that in the 2018 році у вашому event of щорічному successful звіті, transformation, що якщо буде Naftogaz успішна can трансформація, provide Ukraine with an Нафтогаз additional може 5% of забезпечувати GDP annually Україну and increase the додаткові company's 5% value by зростання ВВП $35 billion і збільшувати in the вартість medium term. компанії на Is that 35 still your мільйонів goal, доларів and в how are you середньотерміновій gonna get перспективі. there? Це досі ваша Yes, it ваша is мета, still our і як ви goal, будете цього досягати? a Так, lot це of досі наша efforts which мета. were І дуже implemented багато this year, зусиль, які ми робили they цього року, were які ми focused впроваджували on цього reaching that року, goal. вони так само були For сфокусовані для example, того, if щоб we speak досягнути about цієї gas мети. production, Наприклад, one якщо ми of the говоримо major про elements, and by the way, виробництво that's газу, something це that один із people важливих love елементів, і, criticizing до us речі, for, це те, що люди is люблять, і that за те, що we вони have поважають нас. Це те, що abandoned an у нас approach є where доволі we ж just всеохопний simply drill підхід, for volume. коли ми не But now we тільки went approach буримо для where we обсягів. drill Зараз ми for підходимо зовсім volume, інакше. which is Ми economically буримо для That is a big обсягів, які є difference. економічно That means виправданими для that нас. management Це of велика Naftogaz різниця. Це означає, is що not керівництво destroying shareholders' Нафтогазу, value, вони не but is знищують focusing вартість і all its цінність efforts для наших on акціонерів, creating additional value. але фокусуються And на I те, must щоб tell you that створювати was one of the додаткову most вартість для challenging наших decisions акціонерів та and most challenging transformation наших elements кінцевих we бенефіціарів. implemented in Ми, власне, 2019. вже почали And використовувати now ці цілі, які ми we, запровадили as для себе в Naftogaz 2019 team, році. Зараз ми, see, як I would say, команда Нафтогазу, first ми вже бачимо, можна сказати, benefits of the new перші approach. переваги нового And if застосування нового you підходу. monitor Якщо ви our media моніторили activity, наші the new wells медіадіяльності, we то, were власне, ці launching нові, recently, the new нові production джерела, які ми почали, effort, нові the new fields we are trying to джерела, explore, нові поля, all of які ми them зараз are випробовуємо, both aimed to нові increase наші production шахти, які ми and використовуємо maintaining газові, financial вони feasibility. всі обов'язково We still використовують lack процес new економічного licenses. обґрунтування. Нам We іще do hope бракує very нових much ліцензій that на new буріння. Ми government дуже will сподіваємося, continue що the новий trend уряд буде of продовжувати giving цей more тренд і PSAs to the даватиме market, and we are найбільше prepared to ліцензій compete на for them. ринку, і ми готові We have за big них hope боротися. У in нас є великі non-conventional areas, сподівання в such as нонконвенційних super deep сферах, tight наприклад, offshore. і All офшорних that combined видобуток, should allow us to суперзіп, go back видобуток on і так planned gas далі. Це все production increase. допоможе But нам miracles firstly don't збільшувати happen наш overnight, видобуток and газу. miracles in gas Але ви production don't знаєте, happen without new чуда fields. вони не трапляються So за we need один день. patience. І тим паче And we дива need в new сфері fields. газу This is не where we can bring трапляються за result. одну ніч. Нам потрібні That's нові on the gas ліцензії, side, нові and I поля think you said видобутку. before 90% of Гаразд, the це ви current сказали щодо fields газу, але are як ви сказали, depleted. 95% Yes, the level нинішнього of depletion of existing fields is close to полів 90%. видобутку, вони which вже is, very повністю high. використані. And if you Так, вони compare наближаються до extraction рівень that видобутку вже Naftogaz has завершується до achieved. 90%. We are Якщо ви better than подивитесь на average рівень видобутку, international який industry. досягнули Нафтогаз, то ми, We власне, are кращі, extracting at high pace. ніж But ми under знаходимося серед current price кращих по levels, світовій it's індустрії, another але в межах outside наших change нинішніх which цін. occurred Це in іще одна 2019 зовнішня зміна, that яка our відбулася view в on gas 2019 price році. has Це наші significantly declined. погляди на And by the газові way, ціни, вони if насправді everything зменшилися. goes Це as означає, was що planned якщо in все Minsk буде йти, як було and сплановано в protocol Мінську, signed, якщо протокол I буде believe підписано this про year подальший we'll транзит, see то even я lower думаю, gas що цього prices року ми than побачимо saw навіть нижчі 2019, ціни на газ, because ніж market ті, що ми is бачили в 2019 stuffed році, with тому gas. що ринок зараз All перенасичений storages in газом. Europe are full. Усі And that сховища в will be Європі also наразі a наповнені. challenge Це так само for gas буде producing companies певним to викликом make для sure компаній, які that the gas they виготовляють produce газ. is Необхідно economically буде feasible. переконатися, що власне Ukraine is виробництво газу, воно економічно доцільне. Close, still Тобто 20 Україна billion cubic meters of gas 20 production roughly мільярдів since independence. кубічних метрів And використання current від consumption is 32 початку billion, so you're незалежності. just Зараз 12 ваш Well, концепт I'd say close 32. to 30. close to Скажімо, 30, зараз so ми you're only близько до about 10 30. billion Тобто away. 10 10 billion 10 cubic Well, it's not мільярдів only in gas кубічних business, that's a метрів lot. не That's достачає. something which Ну, ви знаєте, takes так, для years. газового бізнесу це доволі велика But цифра. Це те, що на we що are потрібно getting роки, closer щоб to bridge that gap. наздогнати. Але так ми Also, not only наближаємося with до того, gas щоб скоротити production, це прогалину. but Не one of the лише ambitious у plans that випадку Naftogaz виробництва власного hopes very газу, але much наш government амбітний will план для finally allow us to Нафтогазу, і ми implement сподіваємося, is що energy уряд efficiency. дозволить це нам I'm a big запровадити. Це believer питання that енергоефективності. Energy Я efficiency дуже can вірю в те, make що huge difference in енергоефективність Ukraine. може You дуже also said сильно Naftogaz змінити will get ситуацію в Україні. directly involved Ви теж сказали, що in that. Нафтогаз How is that буде going to happen?
напряму are задіяний в цьому. being Як це буде involved right відбуватися? now Ми on small scale. вже We've done several в менших projects last обсягах year and задіяні. Ми this робили year. кілька We проєктів recently минулого року і we are цього року. almost finished Ми вже with майже full завершили refurbishing local повне heating, I would say переобладнання autonomous heating локальних, місцевих, так би tools мовити, for our автономного own обладнання employees для in the опалення city of для Червонодонецьк. наших власних And підприємств, для наших власних The працівників у project
so far Червонодонецьку. has proven to І be проект quite, I would наразі say, attractive for є both дуже привабливим consumers і для and for the споживачів, state, і because для consumers держави, get через те, що smaller volume of споживачі, the bill. вони отримують значно менші State рахунки, has to pay квитанції less врешті. subsidies, Держава and через if це we має will be платити і able to менше extrapolate субсидій, this і ми experience зможемо into вже other далі cities, екстраполювати, that will розширити also цей have big досвід на impact, інші both міста, on і our ми business, переконані, що це but матиме also on великий the вплив country. не лише на Okay. бізнеси, але й на You країну had also загалом. said among your goals Гаразд. is Також to ви серед provide своїх цілей означили, supply що ви хочете directly to надавати consumers постачання without напряму intermediaries. Are you referring to споживачам Oblgases? без яких-небудь when you talk посередників. Yes, Це this ви way. говорите про облгази, коли говорите про це, чи про I що? would say that we are one step Так, я away маю сказати, що from мені здається, this що ми change. за крок зараз Under знаходимося the від IMF цієї зміни. memorandum, PSO obligation Під час should be щодо removed from меморандуму Naftogaz МВФ from the ми 1st of знаємо, May що власне next year. облгази вони The мають PSO, the Public Service виходити, Yes, вони public мають бути obligations. вони I don't будуть want again висунені від to Нафтогазу spoil з potentially до весни very наступного року. Я interesting не piece хочу of знову ж news, таки зараз but this псувати may even теж, happen так би earlier. мовити, And спойлери, when це that дуже happens, цікавий Naftogaz момент will be новинний, able to який go може directly трапитися, to але households and якщо supply gas to Нафтогаз them. уже зможе Was напряму there any говорити з reason споживачами та домогосподарством economically постачати for їм газ? Oblgases to exist? They Чи є were a якісь relatively економічні recent причини для creation облгазів under існувати? Вони були during насправді доволі Yanukovych's time, and новим Alexander Harchenko новим said they were творенням. Олександр basically Харченко created to implement під час corruption часів schemes. Януковича You agree? Януковича казали, що вони були Oblgazes створені для того, itself, щоб is підтримувати a корупційні necessary схеми. Як ви element, вважаєте? of any gas Облгази, market, вони насправді because дуже they важливий serve as елемент будь-якого distribution system газового ринку, operators, тому що so-called вони DSOs. насправді працюють And як if our дистриб'ютори transmission мережі. system, which І is якщо currently наша within Naftogaz газотранспортна and will система, be яка unbundled є soon, наразі that's high керівництво pressure, Нафтогазу, і you буде always have to have скоро low pressure, розкладена, basically the передана pipe іншій that enters your apartment, іншій your house, організації, тоді це factory, буде ще whatever. більше тиску, власне. Тоді So це they буде are окрема necessary. труба, яка What підходить до was, вашого будинку, we фабрики, believe, заводу тощо. unnecessary is the way the Тому previous облгази вони government важливі. treated Що these було companies неважливо, це and те, the як preferential попередні treatment уряди they were giving to ставилися them до at the цих expense of облгазів, і Naftogaz. які, власне, In було reality, they are преференційне only ставлення suppliers до to них, households. які було They на supply шкоду to final Нафтогазу. consumer. Вони постачали They фінальним enjoy monopoly position in every споживачам, single вони region, unlike насолоджувалися Naftogaz. позицією And монополіста в кожному регіоні, we а hope не very much Нафтогаз. that І ми when PSO сподіваємося is зараз, що cancelled, коли, власне, вже then буде this market will become much more transparent буде and much more відмінено efficient, and необхідних also much more дистриб'юторів beneficial for мережі, final тоді consumer. насправді ринок Is стане this an більш area гармонізований, ми where the зможемо працювати turbo безпосередньо regime з of the new споживачем. government you see a Гаразд. change На цьому in position? турборежимі сучасного уряду ви бачите зміну So цієї позиції far, again, ставлення? I can't preempt, Знову but ж таки, я probably не it можу may be the next зараз step. якось We hope that якось new прогнозувати governments це. Ми сподіваємося, will що це буде tackle this наступний problem. крок нового Okay. уряду. Ми сподіваємося, що And- новий уряд and буде same with працювати з цією licenses, проблемою. you see a different Гаразд. approach? Те саме з Yes, ліцензуванням. we Ви see бачите different інший підхід до approach, уряду до цього? and Так, ми бачимо зараз інший підхід. so far the І discussion наразі we had дискусія, яку ми leaves us проводили, pretty яку ми optimistic. мали, вона насправді Okay. нас залишає оптимістичними в Please наших bring us up to оцінках. speed with the Гаразд, situation. It's розкажіть a нам тоді, staggering будь amount ласка, of про money, ситуацію, that що the, зараз є. Чи gas це лише є distribution, питання грошей, щоб companies, transmission companies, компанії regional з gas ones, дистриб'юції газу, 70% controlled by a man named Dmytro Firtash, здебільшого, які owes контролюються still, I паном believe, Дмитром 2.2 Фірташем. billion Мені здається, to там ще йдеться Naftogaz. про 2,2 One of мільярди the things Нафтогазу, is які вони that винні. this arrangement has led to a Мені lot здається, of що ця non-transparency. домовленість, As вона you've призвела до pointed out великої that, кількості непрозорості в you- цих стосунках, про які ви Naftogaz відзначили keep теж, що track of, Нафтогаз не може gas taken, where it відслідковувати went, what газу, was який sold було for, надано, за що його було продано, so куди forth. його було Do доставлено і you так have any далі. hope of Чи reclaiming є у this вас money якесь сподівання and getting to повернути the ці bottom гроші of, і, where this gas власне, went? зрозуміти, куди пішов And цей газ, stopping the як його було illegal витрачено, і, uptake, так би I guess, мовити, of зупинити we нелегальне have використання газу. plan, У нас є which is based on план. Ukrainian legislation. У нас є план, that який all базується на PSO debts should be українському cleared. законодавстві, And that що, plan власне, was всі already дистриб'юторські proposed to the компанії, government. все постачання має бути That чисте і clearance зрозуміле. will help us І not only це clean the очищення situation допомагає нам with лише those просвітити companies, ситуацію з тими intermediaries, компаніями, які вже but працюють з also clean посередниками, які situation працюють на Укрнафта ринку, але так that само has нам huge очистити debt ситуацію towards з the government. Укрнафтою, яка має величезні If борги plans implemented, щодо the уряду debts will be України, держави resolved. України. Whether we'll be able Якщо це to буде trace to the вирішено, bottom, чи зможемо ми this is where дослідити I'm not ready to до answer, самого because that's низу це probably питання? where Я не зможу state на це зараз auditors, чітко відповісти, law тому що мені enforcement здається, що це maybe виконавчі NABU служби, should do державні their job. аудитори, можливо, НАБУ We мають have проводити свою brought роботу all для цього. evidence we had to Ми those вже agencies. надали вже всі докази, які в So нас far є was цим not much агенціям. success, Наразі це не but було maybe дуже the успішного new розгляд цих питань, але, можливо, People
who Нові have люди, come to manage them
які make a difference. прийдуть, які прийшли Was вже, the вони problem, and you're right, зроблять щось nothing інакше. much happened in Тобто the так, previous була government проблема, і, in власне, that area нічого in terms of особливого collecting відбувалося and з stopping попереднім these урядом schemes. для того, щоб зупинити ці схеми або протидіяти ним. І мені здається, що, власне, в Кіровограді, здається, ви побачили, що там було дуже багато людей, мертві душі, люди, які отримали газ, які не існували, і хтось за цьому заробляв гроші, здебільшого власники цих компаній, дистриб'юторів. І чи Чи ви бачите політичну волю для того, щоб розслідувати ці справи надалі? Чи є спроможності там? Тому що потрібна і політична воля, і спроможність це робити. Я маю на увазі про виконавчі служби. Чи ви бачите правоохоронних органів таке? Ви знаєте, я не можу на це зараз відповісти. Я думаю, ми можемо побачити це в майбутньому. Гаразд, побачимо. І ви, звичайно, згадали, у вас є інша, нафтовий бік, Укрнафта. І там це теж давно було асоційовано з іншим олігархом, Ігорем Коломойським. Що там змінилося? І ми розуміємо, що ми, можливо, не отримуємо наше виробництво, збільшення виробництва нафти, зважаючи на те, на монументальні податки, які там ще досі існують. Ви знаєте, щодо Укрнафти, наша пропозиція уряду залишається без змін. Ми пропонуємо досі, так само поділити процес кліренсу і поділити активи цієї компанії на частини. Якщо ми це зробимо, то ми зможемо зупинити партнерство з міноритарним акціонером, якого ви назвали, і кількома підприємствами, що, мені здається, буде однозначно на користь держави, щонайменше на користь держави. Гаразд. Ми підійшли тоді до цього моменту для того, щоб обговорити ваше майбутнє в Нафтогазі. Чи ви плануєте тут залишитися? Чи ви плануєте залишатися в Нафтогазі? І наскільки довго ви плануєте тут залишатися? І що ви хочете досягнути наступного року? Ми будемо це обговорювати з нашими акціонерами в майбутньому, в січні-лютому. Я хочу досягнути тих планів, про які я згадувала. Для того, щоб це зробити, я сподіваюся, що в нас буде достатній рівень співпраці для того, щоб це зробити. Для Нафтогазу, для нас критично важливо, щоб наші акціонери розуміли ту цінність, яку ми створюємо. Не лише те, як це відбувається щогрудня, коли ми готуємо бюджет, платимо податки, коли ми допомагаємо створити сильну позицію для перемовин для нового оператора і так далі. І багато інших речей, які зробили за висновками року Нафтогаз. Але дуже важливо, щоб ви розуміли, що корпоративне врядування, корпоративне управління – це важлива річ, і що саме таке корпоративне управління є важливим засновком для подальшого успіху компанії. Гаразд, але які сигнали ви отримуєте від нового уряду щодо вашої системи корпоративного управління? Доволі оптимістичні сигнали, наскільки я пам'ятаю, новий уряд, вони так само поставили для себе ключові показники ефективності, що вони, власне, хочуть, щоб всі, власне, нові компанії, державні компанії відповідали принципам ОСР, Організації Європейського економічного співробітництва. І, власне, ми насправді думаємо, що так, всі майже державні компанії просуваються до корпоративної системи управління. Гаразд, знову ж таки, ви згадували про статистику і про звіти компанії Нафтогаз. Ми бачимо, що ми втрачали 8 мільярдів в 2014 році, а зараз майже мали 5 мільярдів податків в 2018 році. 5 мільярдів податків, що ви маєте? 5 мільярдів доларів податків, те, що заплатили Нафтогаз. Так, ми наразі найбільший платник податків до бюджету. Отже, насправді майже 13 мільярдів зростання за час, коли ви очолюєте Нафтогаз. І це дуже добре, але мінус 88,4 в 2014 році, плюс, здається, 11,6 мільярдів гривень в 2018 році. Як це? І мені здається, так, в 2019 році, якщо ми говоримо про чистий прибуток для Нафтогазу, це буде так само доволі високого рівня. Гаразд, у вас був сильний рік. Був доволі сильний, потужний конфлікт з попереднім прем'єр-міністром, з паном Гройсманом, через багато різних питань. Ви це пережили. І далі, як ми вже пізніше дізналися із Сполучених Штатів Америки, були ще люди, Фурман, які асоціюються з паном Руді Джуліані, і виглядало, що вони теж намагалися підмовити деяких із ваших виконавчих директорів для певного
перейняття влади в компанії. Тепер ми знову бачимо, пане Фірташ, який теж хоче впливати на це. Чи вам здається, і ви говорили про це раніше, що ви говорили, що всі ваші досягнення зможуть бути повернені на гірше, якщо повернеться на попереднє керівництво? Чи це виглядає для вас як намагання заколоту? Probably not. Мабуть, I ні. was a bit Мабуть, ні. surprised Я by the був approach. дещо здивований подібним But in my підходом. position, Проте, I'm з hearing моєї numerous точки various зору, people ви знаєте, trying я to call my position дуже pretty much часто, every day я фактично since I щодня became чую CEO. ті чутки про So те, I'm що very люди much used to намагаються this. певним чином забрати мою How посаду, tenuous я is доволі it? звик Is there до the цих firewall чуток. now, of Наскільки це на protection вас сильно from the впливає? Чи є у government, вас зараз from the така president, підтримка prime з minister, from the supervisory боку board, уряду, from, президента, from, прем'єр-міністра, uh, наглядової the ради, executive team now? команди I think виконавчої? CEO Чи position є у of вас така Naftogaz можливість never захистити had себе? any firewalls. Ви знаєте, мені здається, You're що always позиція exposed виконавчого to a lot of генерального stuff. директора в Нафтогазу But that's ніколи also a такого не good було. Ви position. завжди It's not boring. But you also наражаєтесь had на to багато give речей. Але це testimony, or насправді gave, цікаво. voluntarily gave Так, але testimony ж what ви you так knew in само Manhattan, свідчили, right? власне, про те, що ви почули в I can't Манхеттені. comment on that. Я не можу щодо I'm цього sorry. коментувати, But that's перепрошую. an unusual year Але for це you. дуже був Very much. незвичайний That's рік для probably вас. the most unusual Так, year правда. Це, out мабуть, of був all years найбільш in Naftogaz. незвичний рік за всі Okay. роки моєї роботи в Нафтогазі. So, well, we have that, Гаразд. Поки ми говоримо to про look це. forward to, and we're hopefully by New Year's we'll І look forward я to that. сподіваюся, You were що in ми ще Naftogaz до 11 Нового years року, ви ago вже були в when Нафтогазі 11 років тому, the gas went off. коли було Yes, відключено I was in газ. Ви 2009. були так, в 2009 році What do я you теж був. remember from that Що ви time? пам'ятаєте з того Why were часу? we in such a weak Чому position ми at that опинилися time? тоді в такій слабкій позиції на той момент, 2009 Ukraine was року? not ready for proper Україна не negotiation була готова process. до That was a відповідного mistake. процесу перемовин. And, І це була помилка. unfortunately, І, на for жаль, many reasons which were also connected з багатьох with причин, domestic які politics так само були and поєднані в той domestic момент з confrontation, домашньою політикою, з Russian внутрішньою side політикою, managed to внутрішніми use it конфронтаціями, against us Росія спромоглася big time. використати ці внутрішні And недомовленості now, проти when there нас в is той one момент. team Зараз, that коли ми працюємо як negotiates одна to the benefit команда, of одна Ukraine команда, and яка to the веде ці benefit of перемовини на Naftogaz, користь України that та на also makes користь all the Нафтогазу, difference. це так And само also preparation. створює велику різницю в Long, перемовинах. І так само difficult, підготовка, I would складні, say elaborate, довгі процеси but підготовки, дуже деталізована We are prepared. підготовка важлива. And we are Ми confident готові, that this і ми year it's gonna be впевнені, very ми different. переконані, що цього року Okay. все буде дуже We're інакше. starting the new year, hopefully, Гаразд, ми починаємо and новий рік reason сповнений for hope. надій, і в нас є Yeah, причини to, для таких for Naftogaz високих and Mr. сподівань, Kovalov, and які actually ви for нам the future of сказали, і Ukraine's для вас, і energy для supply. Нафтогазу. A lot І of ми challenges сподіваємося, що still ahead. майбутнє в But енергопостачанні I України є think дуже we've багато covered it, викликів, які and необхідно we will look подолати. forward to Але the я вдячний details вам за once те, the що ви agreement is насправді нам signed. багато Is чого there anything розповіли. else Чи for є the ще moment, щось, Mr. що ви Kovalov? хочете нам розказати, бо As of оскільки ви не now, можете сказати no. нам деталі? No? Наразі Okay. ні. Більше. Thank you all for Гаразд, joining дуже us. дякуємо, It's дуже been very дякуємо, що ви enlightening, приєдналися and до we hope нас. for Це the було best. для нас Thank you. дуже важливо. Сподіваємося на краще. Дякуємо.